Пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашников у числі переможців фотоконкурсу «Обличчя перемоги», організованого оперативним командуванням «Північ». У конкурсі взяли участь 34 автори, надіславши загалом більше 500 чудових світлин. У Олега Калашникова два призових місця. Перше – у номінації «Героям слава» за фото «Зустріч героїв» та третє місце в номінації «Виховуємо патріотів» за фото «Навчаємо перемагати». В даному фотоконкурсі були залучені практично всі військовослужбовці оперативного командування «Північ», всіх бригад. Також тут були залучені і цивільні особи, які займаються фотографією, військовою фотографією. І, звичайно, ми не могли пройти осторонь і також взяли участь в цьому конкурсі. Було представлено більше, ніж півтисячі фоторобіт, також більше 30 авторів були допущені до цього змагання. І такою несподіванкою, чесно кажучи, несподіванкою для мене стало, що вдалося отримати теж два призових місця. Це стимулює працювати, фотографувати, розвиватися. Ну і, звісно, каже пресофіцер, приємно отримувати за роботу в подарунок книги. Вони поповнять тематичну бібліотечку прес-служби бригади. У додачу до цього Олег отримав ще один дарунок – ексклюзивний настінний годинник. Попереду чимало роботи, багато незавершених проєктів. Та він, жартує, працюватиме, не покладаючи фотоапарата. Дуже приємна подія, вона дійсно приємна до серця, до душі, і розумію, що потрібно працювати в цьому напрямку.